Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. Уродженець Бережан Ростислав Бортник організував сьогодні у Відні мітинг пам'яті людей, що загинули 5 років тому у пасажирському лайнері MH17. Чоловік змайстрував двохметровий паперовий літак і залишив його під офісом ОБСЄ. За його словами, літак символізує збитий MH17. На цих кадрах ви бачите людей, що зібралися в Хофбургу під офісом Організації безпеки і співробітництва в Європі, щоб вшанувати пам'ять людей, що загинули в рейсі MH17. Співорганізатор мітингу Ростислав Бортник розповів про мету заходу. Я разом з товариством української молоді Австрії та друзями, однодумцями організували мистецько-політичний мітинг під Хофбургом в Відні, там, де сам засідає ОБСЄ. Мета мітингу – нагадати політикам міжнародних організацій, що Росія вбиває, що Росія 5 років тому, а саме 17.07.2014 року збила над Україною пасажирський лайнер MH17, де загинуло 298 безневинних людей. Я змайстрував паперовий літачок як символ збитого MH17, приблизно 2 метри завбільшки. Думаю, такого року до плакату важко було не замітити, і підозрюю, що такого року подану інформацію важко було і не сприйняти. Я думаю, це запам'ятається європейцям, і вони трошки просунуться далі в цій справі, щоб засудити Росію. Акція пам'яті людей, що загинули в Боїнгу 777, о 14-й також пройшла в Латвії, повідомила учасниця Тетяна Лазда. Ми сьогодні прийшли до посольства Нідерландів, запалимо свічки і схилимо голови перед пам'яттю тих 298 пасажирів Боїнга, які 5 років тому загинули в небі України. Акція пам'яті також пройде у Франції о 19-й годині за місцевим часом, повідомив співорганізатор Володимир Когутяк. Сьогодні в Парижі, як і в інших містах світу, пройде міжнародна акція з нагоди трагедії, яка сталася 5 років назад, відомою як MH17. Наша акція розпочнеться біля Ельфової вежі з хвилини мовчання, після чого ми зробимо маленьку сценку, щоб нагадати всім, що саме трапилося. Після цього будемо продовжувати маніфестацію і будемо вимагати повищення санкцій проти Російської Федерації. Діана Ярошенко, новини. За словами Володимира Когутяка, організатори акції Justice, що з англійського означає правосуддя, MH17, звертаються з листами до членів Європарламенту з проханням ввести санкції проти російських компаній, які розробили ракетно-зенітний комплекс, із якого підбили літак. Рейс MH17 компанії Malaysia Airlines збили 17 липня 2014 року поблизу міста Торис Донецької області із зенітно-ракетного комплексу «Бук» російського виробництва. Пасажирський літак летів з Амстердаму до Куала-Лумпура. На борту були громадяни 10 країн, зокрема Нідерландів, Малайзії, Австралії. Усього 283 пасажири і 15 членів екіпажу. З майже 300 людей на борту, 80 – це діти, троє з яких були немовлятами. 19 липня цього року міжнародна слідча група назвала імена перших 4 осіб, підозрюваних у причетності до збиття літака. Це росіяни Ігор Гіркін, Сергій Дубинський, Олег Пулатов і українець Леонід Харченко. Усі вони – члени незаконного збройного формування ДНР, у день падіння літака були на сході України. 46-річна пасажирка легкового автомобіля загинула, а водій і дитина потрапили до лікарні після дорожньо-транспортної пригоди в Козівському районі. У дитини закритий перелом кісток лівого передпліччя, повідомила диспетчер Козівської швидкої Любов Бідун. У водія політравми, струс головного мозку, закрита черепно-мозкова травма, закрита травма грудної клітки, закрита травма живота, підозрена розрив селезінки і закритий перелом лівого стегна, повідомила лікар Бережанської швидкої Галина Носко. Травмовані перебувають у Козівській районній лікарні. Дівчинці наклали гіпс, водія прооперували, повідомив головний лікар Козівської лікарні Богдан Маркевич. Аварія сталася сьогодні о 13:50 на автодорозі Стрий Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка поблизу Козови. Там не розминулися рейсовий автобус БАЗ А-079 та автомобіль Шкода Суперб. Про це новинам повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За попередніми даними, легківка, виїхавши на смугу зустрічного руху, зіткнулася з маршруткою Бережани-Тернопіль. На момент аварії
аварії, в автобусі перебували пасажири. Наразі за медичною допомогою звернувся водій автобуса та один із пасажирів, розповів Сергій Крета. Подію внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до другої частини статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. 69 людей з ознаками отруєння станом на 12 годину госпіталізували до 3 лікарень в Рівненській області та однієї на Тернопільщині. Серед пацієнтів 15 дітей, про це повідомив завідувач епіднагляду Рівненського обласного лабораторного центру Віктор Мороз. Усі пацієнти були відвідувачами кафе «Гурман» у селищі Мізоч на Рівненщині, де в неділю 14 липня святкував своє весілля житель Шумщини Микола Кошинський. Після відвідування кафе «Гурман» кількість хворих збільшилась. На сьогоднішній день ми маємо вже 80 хворих, з них 15 дітей. І серед них 69 хворих госпіталізовано і 11 лікуються амбулаторно. Госпіталізовані вони і в Злобунівській центральній районній лікарні, це 51 хворий, 11 хворих в Кременецькій районній лікарні, це Тернопільської області, троє у Думанському районі і четверо у нас в місті Рівно. Як і в усіх останніх, тим підвищення температури, блювота, нудота, пронос, кишкові розлади. Попередньо я тільки що розмовляв, ну ще не можу сказати, бо в мене ще офіційних даних немає. Попередньо мені сказали, що сіється у хворих сальмонела. Ну і сьогодні я можу одне сказати, що ми ще цим починаємо вже виписувати хворих, які покращився стан на амбулаторне лікування. Я думаю, чоловік з 15-20 буде виписано сьогодні. Перших пацієнтів з ознаками отруєння госпіталізували 15 липня до Здолбунівської районної лікарні. У Рівненській поліції за цим фактом розпочали досудове розслідування. Також фахівці лабораторного центру і Держпродспоживслужби відібрали в кафе «Гурман» на аналіз проби з посуду кухонних поверхонь і обстежили працівників закладу. Зі слів завідувача епідвідділу Рівненського лабораторного центру Віктора Мороза, результати досліджень оприлюднять в п'ятницю. 8 байкерів Тернополя сьогодні долучилися до мотопробігу «За єдність України». На межі Тернопільської області в напрямку міста Дубне вони зустріли 4 байкерів, які розпочали свій маршрут з Ужгорода. Потім приїхали з ними до Тернополя і супроводжували до Хмельницької області, каже співорганізатор акції Микола Спірідонов. Мотопробіг організували, щоб продемонструвати територіальну цілісність України і єдність її багатонаціонального населення. Більше у сюжеті. 12:10 на театральний майдан Тернополя заїжджають учасники мотопробігу «За єдність України». Це Володимир Кобилинський із міста Овруч Житомирської області. Каже, приїхав у Дубно Рівненської області, щоб долучитися до мотопробігу. На байку я, можна сказати, з самого дитинства. Сів конкретно, це движення пішов і почав їздити, як вийшов на пенсію. 13 років я присвячую цьому. Свій клуб в Овручі зібрали. За словами Володимира Кобилинського, учасники акції везуть два прапори – кримсько-татарський та український. На них жителі усіх областей, через які байкери проїжджають, пишуть побажання. Крим – то є Україна, татарське населення, не мають щемити російські найманці, які зайняли Крим. Цей прапор кримсько-татарський їде з міста Ужгорода по всій Україні, проїжджаємо 33 міста, і прапор буде переданий татарському населенню в місті Чанга. Прапор татарський, от він їде, український, наш татарський. Український прапор планують передати на острів Хортиця. Це організатор акції Микола Спірідонов із Києва. Він каже, разом з побратимами під час мотопробігу проїхали Ужгород, Івано-Франківськ, Стрий, Львів, Дубно. У кожній області їх зустрічають місцеві байкери і проводжають до іншої області. Зустрічають нас дуже добре і на позитиві. Хто по 5, хто по 10, хто по 20, то залежить від наявності мотоспільноти в місті і в регіонах. То, як хто може, тому що ми їдемо в робочі дні, є представник мотоспільноти, є його прапор і все. Забороняється участь будь-яких політичних сил. Серед тернопільських байкерів, які зустрічали учасників мотопробігу, Андрій Довгалюк. Зустрічали на кордоні Рівненської і Тернопільської областей. Проводили через Кременець, по дорозі фактично зупинок як таких не було, хіба тільки коли патрулі мінялися. Кременецькі з Баражськими, з Баражськими з Тернопільськими, і Тернопільські нас зустріли вже на в'їзді в Тернопіль, привели якраз на майдан. На цьому мотоциклі я вже їжджу другий сезон. Коли їдеш в колоні на тому мотоциклі, відчуття шикарне. І що на дивані?
Підтримати байкерів прийшли тернополяни. Одна із них – мати Андрія Довгалюка – Христина. Я кожного року сюди приходжу, оскільки мій син байкер і він координатор в Тернопільській області. Ну і я вже, знаєте, по своїй, як би сказати, по своєму статусу мами теж є трошки байкер. Тому що 30 років тому я їздила мотоциклом і так йому передалося, напевно, що та любов до мотоцикла. Я зараз підписую прапор від ревних тернополян, які люблять цей мотопробіг і підтримують їх. Я пишу: Україна єдина. Ставлю дату 17.07.2019 і свій підпис. Прапори з побажаннями тернополян президенту мотоклубу міста Овруч Володимиру Кобилинському передали президенти двох тернопільських клубів Андрій Довгалюк та Сергій Біляєв. Ці прапори заїдуть на місце призначення. Учасники мотопробігу з Тернополя вирушили до Хмельницького. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. Зазначив, мотопробіг «За єдність України» розпочався 15 липня в Ужгороді. Понад два десятки учасників акції рухаються за маршрутом, який має охопити понад 30 міст. Після Хмельницького байкери планують їхати у Вінницю, Бердичів, Житомир, Коростишів, Київ, Полтаву, Суми, Горосіч, Харків, Круп'янськ, Ізюм, Слов'янськ, Святогірськ, Краматорськ, Дніпро, Запоріжжя, Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь, Херсон, Миколаїв. І завершиться мотопробіг в Одесі у 9-й день акції 23 липня. Протяжність мотопробігу становитиме 3310 кілометрів. На цьому у мене все. Більше новин дивіться у підсумковому випуску о 18.30. І вже за мить в прямому ефірі програма «Виборчий округ». Не перемикайте.